Друзі, всім привіт! Хочу вам похвастатись своїм новим захопленням. Воно називається бісероплетіння. А це товари, які я заказала в магазині AliExpress. Це саме станок головний, на якому можна плести браслети і ще багато-багато різних виробів. Хочу вам показати їх з різних боків. Ось так він виглядає. Ну, начебто непоганий. Трошки вам його покручу. Більш детально, як їм користуватися, ви можете знайти в інтернеті. Так, далі я ще заказала дві катушечки льоски по 0,02 мм. Дуже тоненька. Саме з цієї льоски я і буду плести браслетики. Розпочати я хочу свої вироби саме з браслетиків. Одну катушечку я заказала з розміром 0,3, трошечки побільше. І саму товсту льосочку я заказала з розміром 0,8 мм. Вона товстенька і трошечки так тягнеться, як резина. Її можна використовувати на більш великих бусинках. Також я ще заказала кріплення для браслетів. Застежечки такі, бачите, золотого кольору. На фото ви зараз побачите, як це буде виглядати на виробі. Також вони ще бувають сріблястого кольору. Я вибрала саме золотистого. У мене в пакеті тут їх 10 штучок. Це також все з магазину AliExpress. А також я заказала бісер. Наших українських кольорів традиційних. Жовтий і синій, а також базові відтінки, чорний, білий, сірий. Весь бісер я заказала розміром 2 мм. Також буває бісери крупніше, але мені потрібен був саме такий. Thank you.
Для дорослого широкого браслетику вам буде потрібно, ну, десь пачки 4 такого бісеру. Цей бісер кругленький. А також я заказала ще бісер в таких самих кольорах, але квадратної форми. Бачите, також синій. Також по 2 мм. Жовтенький, також квадратний. Ну і базові кольори. Чорний. Дуже гарно сяє на сонці. Золотистий. Ні, навіть він не золотистий, а сріблястий, срібного кольору. Також 2 мм. Ну, і звичайно біленький, без білого нікуди. Також 2 мм, кожній пальці по 10 грам. Такий квадратненький. Ну ось, друзі, все, що я хотіла вам показати. Я також замовляла ще товари. Коли вони прийдуть, я вам покажу ще, що я дозаказувала. А поки що це все. Я надихнулася замовленнями та відео. Буду робити. До зустрічі!